Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко впевнений, що український лідер Володимир Зеленський починає розуміти необхідність політичного вирішення війни в Україні. Відповідаючи на питання придворних російських журналістів під час свого візиту до Санкт-Петербургу, білоруський диктатор мимохідь зізнався, що уважно дивився нещодавно прес-конференцію Зеленського і побачив поведінці українського президента готовність поступитися агресора. Думаю, що зараз самий шанс, будемо з ними, українцями, якось щільніше працювати, щоб вони розуміли, що це єдиний шанс. Якщо вони ним не скористаються, буде взагалі крах. Зараз вже і до політиків дійшло. Військові тиснуть завжди. Військові бачать, що відбувається. Тиск дуже сильний. Ви, напевно, до прес-конференції Зеленського помітили, що він починає розуміти, заявив Лукашенко. 19 грудня Володимир Зеленський дав підсумково у 2023 році прес-конференцію, на якій, серед іншого, заявив, що питання мирних переговорів з Росією на сьогодні не актуальне. За його словами, він не бачить такого запиту від Росії. Також Зеленський скептично поставився до ідеї заморозки війни в політичній лінії зіткнення, що багато хто в Європі називають перемогою в тому сенсі, що вдалося зберегти державу як таку. Зеленський впевнений, що воювати потрібно до переконливої перемоги, інакше немає гарантії, що Росія незабаром не почне нову агресію вже з нинішніх рубежів. Ще трохи Лукашенко прилетить благати в Київ про мирний договір, заручившись підтримкою Заходу, отримає повітряний коридор і почне домовлятись від імені Путіна в Києві. Ігор Ташкевич пише наступне: чому Лукашенко знову почав робити те, що вміє найкраще — крутитися, як вуш на сковороді. Олександр Лукашенко і білоруська пропаганда останні кілька тижнів дивують откровеннями про те, що з сусідами треба жити мирно. А буквально вчора один із пропагандистів заявляв, що, мовляв, Лукашенко мудріший за європейських політиків і сам може першим простягнути руку. Дивовижні метаморфози. Виникає питання, чому Лукашенко знову почав робити те, що вміє найкраще — крутитися, як вуш на сковороді. І тому є три причини. Звісно, це аж ніяк не санкції ЄС і США. Це позиція Китаю, перспектива завершення війни в Україні або заморозки, коли Лукашенко залишається поза процесом. І нарешті ключове – страх можливої появи наступника Путіна. У білоруського правителя занадто глибоко в пам'яті запав трагічний і травматичний досвід призначення наступника у 2000 році. Тоді Путін поставив хрест на мріях про кремлівський престол. Зараз може бути ще гірше. Одним словом, передумови є, але чи буде реальне замирення? У найближчі півроку я вважаю, що такий варіант швидше фантастичний, а ось після виборів 24-го року в Білорусі більш ніж реальний. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!